Інструкторка з тактичної медицини Анастасія з позивним «Леді» почала надавати базові знання бійцям за рік до повномасштабного вторгнення. Її життя змінилося 24 лютого 22-го. Каже, працювала в рази інтенсивніше, а попит на одержання належної медпідготовки зріс як серед військових, так і цивільних. За цей час дівчина зі своїми колегами пройшла навчання в Україні та за кордоном, аби сьогодні передавати свої вміння чернігівцям. Основна моя задача – це вчити бійців, як рятувати життя собі і рятувати життя своєму побратиму. Ми проводимо заняття з цивільними, особисто проводила в бібліотеках, у школах, для вчителів, для старшокласників. Ми домовляємося протягом кількох днів там або через день, проводимо заняття, тому що дуже багато інформації навіть на надання першої домедичної допомоги, тобто те, що мають знати всі. Цього разу інструктори навчали тактичній медицині співробітників Чернігівського обласного молодіжного театру. Такий захід тут організували представники 376-го окремого батальйону охорони та обслуговування. Як розповів заступник командира Руслан Філін, їхнє завдання передусім підготувати населення до екстрених ситуацій. В такий час кожен повинен знати, як поводити себе з медициною, як поводити себе з якими вибуховими предметами, що можна брати, що не можна, як надати першу медичну допомогу. Ми бачимо, що відбувається в нашій країні, які жахливі починаються утра у нас, які ночі, люди в укритті і думаю, що це потрібно вивчати. Даємо теоретичні знання і обов'язково практичні, тому що послухати це одне, це тільки пів справи, а якщо людина зробить це своїми руками, вона зрозуміє, що це не так легко, як воно виглядає, тому практика теж обов'язково у нас присутня. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати накладання турнікетів, ми дамо теорію, які вони бувають, для чого вони потрібні, коли саме їх потрібно накладати, коли не потрібно. Тобто сьогодні у нас перша тема така, як вступна, це взагалі, що таке тактична медицина. Учасники навчання ознайомилися з містом аптечки військового. Її фахівці радять мати і цивільним. Бойові медики застосовували медичне обладнання та розповідали про його особливості. Заходимо турнікет, який у нас є. У будь-якому випадку ми голову не піднімаємо, от для чого стропа має бути всередині. Розбирали практичні кейси, досвід воїнів на полі бою та цивільних, які безпосередньо стали свідками прильотів рашистських ракет по мирному населенню. Така подія закарбувалася у пам'яті актора Євгена Сидоренка, коли 19 серпня 2023 року удар прийшовся по Чернігівському облдрамтеатру. Головне, я вважаю, для турнікета це навчитися робити це все на осліп. Тому що коли приліт, ну, то треба людина виключається, ти повинен вміти це робити. Це дуже корисно і актуально. Треба у кожному колективі це проводити. Бойові медики закликають не нехтувати правилами особистої безпеки та періодично відвідувати подібні тренінги, аби у разі критичних ситуацій бути більш підготовленими і вміти надати домедичну допомогу постраждалим.